меня есть ощущение, что в Москве понимают цену вопроса. Понятно, что Москва выиграть или видит, что выиграть не может. Ну что ж, тогда давай подумаем, так сказать, о тех реальных опасностях, тех угрозах, тех вот, собственно говоря, опасных датах, точках, которые у нас сейчас вырисовываются. Сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть или видеть, что выиграть не может. Вот сейчас все уже так или иначе говорят о перемирии, да, о неком перемирии варианте. Ну, мы знаем, Владимир Путин вот на условиях 4 областей, даже Трамп, вот, который разодрал там во время дебатов Байдена, главного кандидата демократа, он тоже говорит, но по линии боевого столкновения. Вот. Вот сейчас, видимо, идет борьба за, собственно говоря, я так понимаю, условия такой заморозки. Хотя мы с тобой давно говорили, что заморозка конфликта всего лишь отсрочка перед новой войной. Западу нужна заморозка для того, чтобы переформатироваться, отдохнуть и взяться за полувываренную лягушку с новой силой. Московским, как я понимаю, нужна заморозка, потому что им надоело, что их все обижают, а они, спасибо господину Шойгу и его покровителям, ничего, мало что могут сделать. Они устроили сейчас вот такой вот верденчик на собачке. Их больно бьют, а они в ответ берут штурмом очередную разрушенную деревню. Это они ж, но, понимаешь... У меня есть ощущение, мне нечем его подкрепить, но у меня есть ощущение по некоторым обмолвкам президента Российской Федерации, по некоторым обмолвкам господина Лаврова, который обмолвок обычно не допускает, если что-то говорит, то это у него размерено. У меня есть ощущение, что может быть... Не, возможно, я, конечно, опять ударяюсь в романтику и надежды. У меня есть ощущение, что в Москве понимают цену вопроса. То есть, последнее заявление президента РФ, когда он выдвигает в принципе неприемлемые для Запада условия, они на этих условиях не может быть заключено перемирие. Смотри. В Конституцию Российской Федерации вписаны Херсонская, Запорожская области, Донецкая, Луганская республика, Крым. Российская власть не может позволить себе перелицовывать Конституцию, указывая, что не вся область, скажем, Херсонская. В течение этих месяцев может быть любая провокация. Сейчас как раз такое время... Когда враг пойдет на любую провокацию, можно ожидать решительно любого черного лебедя. От фактично бачимо таку якусь інформаційно-дипломатичну атаку. Цілий тиждень всі так чи інакше пробують торгувати територіями, майбутнім, незалежністю України. І все це є, це такий політичний бла-бла-бла на межі фолу. При цьому ця гра йде на високому рівні. От, наприклад, перший візит Орбана до Києва, перша особа приїжджає і фактично наративами Путіна каже і іншими наративами просто перестаньте стріляти, далі піде. Що за дипломатично-інформаційна така велика гра коїться довкола нас? Ну, почнемо від Орбана. Я думаю, що є передача путінського меседжу для України через Орбана в цьому випадку. Але ми повинні дбати про свої інтереси. Тому що, пригадайте, незабутнього прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля, двічі він був прем'єром, він казав про те, що у Великої Британії немає ні вічних ворогів, ні вічних друзів. Є вічні інтереси, наші вічні інтереси – зберегти, відстояти нашу незалежність у цій війні, розглядати пропозиції, які будуть надходити. Звичайно, є зараз багато пропозицій, все більше після того, як йшлося про те, що Україна повинна вийти на кордони 91-го року і відновити свою територіальну цілісність. Зараз уже в особі Орбана, в особі деяких інших керівників і політологів говориться про те, що Україна
нібито повинна приймати якісь умови, втрачаючи при цьому наші території. Ми повинні відстоювати свої інтереси і думати про те, яким чином це зробити, щоб це був не просто мир чи перемир'я, яке може настати в дві секунди шляхом капітуляції. Нам потрібен тривалий і справедливий мир на українських умовах. Тому ми будемо розглядати ці пропозиції, бо вони вже викладені на стіл. Скажімо, є також в деяких політологів Трампа свої міркування, скільки треба в території України пожертвувати своїми для того, щоб задовольнити російського агресора. Але потрібно розуміти про те, що якщо навіть буде перемир'я на якихось умовах, то це тільки ще один крок до того, щоб Росія перегрупувалася і знову ці умови почала далі виставляти, щоб ми не були членами НАТО, Європейського Союзу, щоб взагалі в кінцевому випадку, підсумку, України не існувало. Нас це з вами не влаштовує. Тому нам своє робити, як казав поет. Угу. Окрім цих моментів, які стосуються перемовин і миру, є ще інша важлива складова сьогодення. Це, власне, говорю про допомогу. Була спершу позитивна новина про те, що в НАТО союзники домовилися і про 40 мільярдів євро фінансування саме на цей рік для України все погодили. Але з другої сторони, якщо йдеться про тривалу перспективу, про багаторічну підтримку, пише агентство DPA, що ні, не вдалося домовитися і наразі питання відкрите. Чому так? Ну, давайте бути реалістами, тому що справді оці так звані безпекові угоди, які попідписував президент Зеленський з багатьма країнами, і от зараз на черзі угода з Польщею, угода з Сполученими Штатами вже підписана із Європейським Союзом. Це такі нібито проміжні угоди, які забезпечують наші безпекові потреби на 24-й рік. І справді домовлялися про те, що 40 мільярдів євро або 43 мільярди десь американських доларів, вони будуть відправлені на допомогу Україні. Ми не знаємо, яким чином завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді цього року. Хто буде президентом, і від цього буде багато залежати, чи продовжиться допомога Україні в тих обсягах, які от не так давно в квітні 61 мільярд вони були погоджені і зараз виділяються Україні. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.